Я теж хотів би на тому наголосити, що ми, в принципі, що говоримо про дуже проміжні речі, які не є офіційно підписаними ані документами, ні кінцевим рішенням, ні якоюсь там ратифікованою угодою і так далі. Але чому ми повинні про це говорити з достатньою мірою серйозності? Тому що, оскільки у нас все ж таки демократичний якийсь уклад, і ми маємо в суспільстві різні точки зору на те, що називається перемовинами, суспільство відчуває, і воно не безпідставно відчуває, хоча б якась частина, що під виглядом тих так званих пропозицій України, як там їх називати, позиції, пропозиції, це такий легенький тест на тему імовірних компромісів. Да, це правда. Я не розумію, чому є такий страх у політичного істеблішменту, який на вершині всіх процесів, перед словом компроміс. Мені здається, вони самі стали заручниками, а разом з ними і суспільство, заручниками отої верхнього регістру патріотизму, верхнього регістру того якоїсь мобілізованості, отої безкомпромісності, який був заданий в перші дні. Я це так описово називаю. Але без нього таким, також ніяк. Таким, тобто, таким для феноменом, того спринту це було дуже власне, важливо. Це такий феномен серфінгіста, які просто в якийсь момент зловили оцю суперхвилю, найвищу хвилю за всю історію 30 років, найвищу хвилю отої сплоченості, отої відчайдушності, отої такої дійсно такого ультрапатріотизму. Але, власне, за логікою тих самих серфінгістів, хвиля все одно спадає. Спадає. І далі включаються політичні, марафонні, не спринтерські, а марафонні речі. Суто політичні. А політика це є, перепрошую, ще ніхто то не спростував, мистецтвом компромісів. Так? Просто мені здається, слово компроміс багато хто в Україні сприймає фактично вже за поразку. І я вам скажу абсолютно чесно, я абсолютно чесно вам скажу, що я також дуже важко реагую на слово компроміс після такої страшної руйнації і розрухи, яку зазнає Україна. І так на то виглядає, далі буде зазнавати, тому що ресурсність ворога величезна, ніхто не бавиться в шапкозакидательство. Тут живуть нормальні люди, які прекрасно розуміють, з яким ворогом мають справу і на кону життя. Ну всі ж до цього розуміють. Я просто до того веду, що можливо треба в якийсь момент трохи увімкнути оту раціональну опцію і трошки дати можливість і собі. Я не кажу понизити планку, а просто включати вже не лише такі емоційні спалахи, емоційну градацію, а вже раціональну градацію із суспільством нормально говорити. Тому що я ще раз кажу, допоки суспільство не почує внятної, чіткої позиції, де проставляється кінцева межа імовірних компромісів, які завжди обговорюються в перемовинах, 5-й, 6-й, 7-й, 10-й раунд, доти завжди будуть оці такі препаскудні, саморуйнівні, якісь оті підозри, самонакручування і так далі. Я до чого це все веду? І спочатку вів, що мені здається, я впевнений, що українське суспільство достатньо зріле і здорове, і самоорганізоване, і раціональне для того, аби розуміти повноту картину. І з ним не треба загравати. З ним не треба пробувати намагатися якісь там, розумієте, абсолютно неприпустимі речі, які в тих пропозиціях прозвучали. Для мене там є речі, які є неприпустимі. Так. І для когось такі. Так? Не треба це загортати в якісь великі перемоги. І розмовляти з народом темою, хто тут зрадник, а хто тут не зрадник. Ну, слухайте, ну це ж взагалі, в принципі, тупикова гілка комунікації з власним суспільством. Тому я за зрілість. Розумієте? І ми вже заплатили високу ціну, щоб розуміти і притомно розуміти всю шахівницю. І ніхто тут не є якісь самодури. Проте мені здається питання от, власне, в цій чесності, насамперед собою. Бо градус суспільства і розуміння в суспільства, я от цим хочу закінчити. Мені здається, є дуже високий. За весь цей час влада якраз і показувала те, що вона дуже добре реагує на те, що хоче суспільство, на запит суспільства. І так правильно на це відповідає. Тому будемо сподіватися, що, можливо, теж це буде почуто, що нам потрібен відвертий діалог. Що така комунікація не зовсім доречна, не для всіх. Абсолютно. Аби не вийшло так, що пізніше, умовно кажучи, дійсно, ми дізнаємося, що офіційною позицією України таки дійсно буде з готовністю підписати, наприклад, якісь там із пунктів там по нейтралітету, не розписані додатково,
якийсь видуманий колгосп з 11 країн, які будуть там нам щось гарантувати, а ми ні в кого ще навіть не спитали з тих 11 так, країн. Так, нікого не питали. І це колгосп, де половина з 11 країн, я вважаю, достатньо мало дієвою є стосовно Росії, і я можу назвати перелік тих країн. Це є Китай в першу чергу, це сама Росія, яка сама собі не буде нічого антигарантувати. Це Німеччина під знаком питання, це Ізраїль під знаком питання, ну і Туреччина теж під знаком питання, тому що там свої інтереси, ну теж. Тому якийсь колгосп з наших країн представляти нам як достатню заміну натівським гарантіям безпековим є достатньою мірою дискусійним питанням, і я би казав тут не Чалого залучати до дискусії, а дипломати. Компетентних, потужних, які в українському тому гуманітарному інтелектуальному потурі є. А Чалий — це той, що Будапештський меморандум теж брав участь у підписанні. Ми маємо цю фотографію, вона нас зараз з'явилася. Це той самий. Мають сумніви, чи зараз він може бути. Це відома людина, яка, власне, є апологетом таких проросійських моделей геополітики. Він цього ніколи не приховував. Зрештою, він був радником Януковича і всієї команди Януковича. Яке до того, що, розумієте, не треба тестувати. Треба просто мати політичну мужність, брати на себе повноту відповідальності. Тому що тут постійно всі апелюють, і я теж апелюю до цієї концепції воєнного стану. А він передбачає, що є верховне командування, є керівництво держави, яке бере на себе всю повноту, без громадської критики, громадського контролю і так далі, всю повноту влади, а це в першу чергу відповідальність. Це не просто приймати рішення, там, це є політична відповідальність. Тому я би казав, власне, заокруглити все в цю тезу, що, будь ласка, є мандат довіри, пропонуйте суспільству відверту комунікацію, і суспільство тільки стане ще більшим опертям і більшою підтримкою. І я думаю, це лише піде всім на користь, і це легко знімається. Ну, мені здається, тут я жодних проблем не бачу.